В'ячеслав Пономарьов, який називає себе народним мером Слов'янська, готовий звільнити кількох заручників в обмін на російських журналістів, котрих нещодавно затримали силовики. Про це він повідомив надзвичайним новинам по телефону. У Слов'янську чекають на переговірників, які б могли гарантувати звільнення росіян, і хоч сьогодні готові відпустити будь-кого із заручників на волю. За словами Пономарьова, бранці у задовільному стані. Да. Нормально, життєздатно. Їдять. Справляють надобності свої, тобто, ну, нормально, гуляють іноді. Курять там, якщо хто курить. Угу. Їду дають, тобто, ніхто не голодає, все нормально, ніхто їх не б'є. Фізичних ніяких упражнень ніхто не робить. Хотя надо было. По головам считаю. Три журналиста мы. Наразі надзвичайні новини зв'язуються із силовиками для узгодження дій. У разі необхідності журналісти готові виступити переговірниками і сприяти звільненню заручників з полону сепаратистів.